У регіоні буде переукладено близько 30% договорів на оренду землі. Нині в області нараховується майже 600 тисяч пайовиків. Забезпечити прозорий механізм передачі угіддя в тимчасове користування мають не лише профільні управління, а й влада на місцях. Державна ж фіскальна служба запустила програму «Урожай», що відстежуватиме всі конфліктні ситуації та зловживання у сфері земельних відносин. Встановили дуже жорсткий контроль за діяльністю адміністраторів, які вносять зміни до реєстру майнових прав, для того, щоб унеможливити фальсифікацію договорів оренди земельних паїв. І разом з тим створена оперативна робоча група, яка поєднує роботу і правоохоронних органів, а також структурних підрозділів місцевих державних адміністрацій по виявленню таких конфліктних ситуацій і упередження якихось протиправних заходів.